Військовий корабель, аналогів якого нема в Україні, сьогодні готовий до служби. На Київському суднобудівному заводі «Кузня» на Рибаловському відбувся урочистий спуск першого середнього розвідувального корабля, збудованого для потреб Військово-морських сил України. Корабель збудували в рамках Державної оборонної програми розвитку озброєння і військової техніки для потреб ВМС України. Він третій із чотирьох, який має побудувати підприємство на замовлення держави. Останнім в цьому році вони мають створити експериментальний катер, котрий матиме на озброєнні розроблену в Україні крилату ракету «Нептун». За словами Степана Полторака, наразі оборонна здатність швидко розвивається, хоча була у дуже важкому стані. Бойові спроможності військово-морських сил за останні декілька років значно підвищились. Тільки в минулому році було сформовано командування морських сил, командування морської піхоти, які набули бойових спроможностей і сьогодні вже виконують бойові завдання. Тільки за останні роки ми значно підвищили рівень укомплектованості і оснащення військово-морських сил.